Неділя, 18 серпня. На календарі на студійному годиннику 16:31. Тож громадське інтерактивне телебачення розпочинає свій вечірній ефірний марафон. Мене звуть Володимир Осе. Сьогодні в цій студії для вас працюватиму я, також наші гості. От, зокрема, поруч зі мною вже зараз депутатка Луцької міської ради Алла Наточій. Вітаю вас, шановні телеглядачі. Вітаю і вас. І вас вітаю. Ради вас бачити. Що ж, шановні телеглядачі, одразу нагадую, що ми працюємо наживо, тож до цієї розмови в студії можете долучатися і ви будь-якої миті. Телефонуйте до нас на Viber, уже номери телефонів є на ваших екранах. Телефонуйте до нас на Skype, чи точніше зв'язуйтесь з нами за посередництвом Skype. Адреси також є на ваших телеекранах зараз. Також в студії працюють прямі телефонні лінії. Номери телефонів будуть постійно з'являтися на ваших телеекранах. Тому будемо раді вас чути. Розумію, неділя, вихідний день, але ну, спробуємо піднімати теми, які хвилюють, напевно, всіх. В першу чергу лучан, не стільки чиновників, а скільки самих лучан. Ну от, власне, сьогодні нібито і заїджена тема, про яку, на яку ми розмовляли в цій студії, в першу чергу, з представниками різних туристичних агенцій, з мандрівниками і тому подібне. От, власне, сьогодні, пані Алло, вас запросили. Місто Луцьк. Щороку проводяться, звітує, вірніше, Луцька міська рада про привабливість туристичну міста Луцька, розповідає, скільки у нас туристів було, звідки були, скільки туристів у нас були, затримались на добу, на дві, на три, хто затримався на кілька годин. Власне, що у нас в Луцьку є таке, чим ми можемо зацікавити? Ну, давайте в першу чергу говорити не інтуриста, як це колись називалося, а українських мандрівників, які їздять по містам. Що цікаво, окрім уже такого забрендованого і, даруйте в лапках, такого вже банального Луцького замку? Ну, напевно, треба і нам, лучанам, задуматись, коли ми отримаємо таке запитання, що ви порекомендували, коли ви, куди б ви ще завели своїх якби гостей, навіть ті, що до вас приїжджають, і куди б їм таку би туристичну принаду би ще, крім замку, завести, так? І то, другий раз я кажу, на сьогоднішній день, ну, моїх депутати теж обходили ці території в свій час, робили дні депутата, дивилися, що там ще ми можемо зробити, що такого цікавого. От. І ми зрозуміли, що багато чого не робиться. З однієї сторони, це те, що люди біля замку там в свій час якимось чином повикупляли, є приватна власність будівель, яка в занедбаному стані, десь загорожена, десь не загорожена. І скільки б ми там би тих доріжок би не робили привабливими, щоб ходити, воно зовні зовсім не те. От, що би мало бути. Коли ми говорили про наші підземелля, це теж така, знаєте, цікавинка, яка могла би багатьох би, ну, зацікавити, бо те, що хочеться, це не те, що кругом є, і тим паче в нас вони дійсно великі, в нас є там ціла історія, чому вони такі. І тим більше приводиться... у нас практикують ці нічні так. Оці от екскурсії, так, ну, це так. Взагалі додає шарму, такого романтизму. Так, це теж є, але ж воно знову ж таке, знаєте, на такому, як я кажу, любительському. Знаєте, все рівні, нічого не піднімається вище. От, завжди кажуть, що я тільки критикую, ну, не хочеться, коли ми десь далеко від міста, звичайно, ми розказуємо людям, наскільки ми чудові, цікаві, і я хочу, знаєте, зауважити, що з 2000 року, як я їздила по території України, з виставками, з ярмарками по роботі, то мені дуже часто приходилось навіть пояснювати, що це не територія Білорусі, це взагалі Луцько-Волинська область, це територія України. Навіть так? Так, навіть так. Це, мені здається, ну, це така проблема навіть наших українців. Ну,
я не знаю чому, ну їм так здавалося, що, ну, я вже потім, якби дивилась по картах, якби України, Білорусі, і в них є город Слуцьк, і вони чомусь так асоціювали, якби, місто Луцьк, якщо російською мовою десь спілкувалися, то чомусь їм так було звучно, співзвучно, що це має бути Білорусія. От, і коли говорити далі нам про наше місто, то знову ж маємо зараз таку ще одну ніби якби перлину, така от вона зацікавлює, замок з химерами. Ну теж хочу туди ходити, але знову ж обійшли. Головання, це ж, так? Так, Головання, але це ж невелика територія, і воно якось так досить швидко закінчується. А завжди туристу хочеться десь більш цікавіше, більш детальніше, довше десь затриматися, щоб не лише історію почути, десь посидіти, каву попити, десь там пообідати чи поснідати, ну, дивлячись, такий період якби приїжджають, і цього недостатньо, мені здається. От навіть в тій частині міста, де є сам замок, де є підземелля, де, ну, багато чого ще не відкрито навіть для нас, лучан. Скажімо, дуже гарне є те саме приміщення в нас, де сам знаходиться приміщення нашого, боже, як вони називаються, скочило з голови, охорона ця територія вся, боже, як ж вони... Історико-культурний заповідник. Так, там сама навіть будівля теж на досить цікава, і мені здається, так сидять там люди, які це все опікуються цим, але воно не використовується, можливо, от так як от у Львові, щоб все було відкрите, щоб люди могли відкрито зайти, подивитися, поспілкуватися, щоб це було щось таке живе. Це що стосується тієї частини міста. Другу частину міста, яку би ми хотіли би показувати з іншої сторони, знову ж оглядові наші майданчики, які, ну, з якої сторони можна стати, щоб бачити наше місто цікаво? Немає як де куди завести. Ви знаєте, я от скільки бачив в інтернет-мережі, тобто там в соціальних мережах, Facebook, Луцько-оглядові майданчики, так, от там от, там от підписують фото, там захід сонця, чи там ранок, оглядовий майданчик такий-то. Де він є? Це, це напевно, знають кілька людей. Напевно. От вони ні з ким не діляться. Так, ну це теж, от, знову ж, бачите, ми от з вами говоримо, ми розуміємо, що ми лучани, і не всі знаємо, де ж ті оглядові майданчики, куди йти. Якщо говорити далі, куди йти, про місто культурне, знову ж, якщо брати наші музеї, брати наші експозиції, де виставляються галереї, теж так, те, що сучасне, те, що ніби, можна сказати так, приватне, воно досить в гарному стані, його вже якось зацікавлюють людей до цього, через те, що це частина бізнесу, так? Все, що взяти просто, щоб воно було відкрите простим для людей, вже воно не в тому вигляді, яким хоче бачити турист. Сьогодні туриста вже не зовсім якби навіть коли приїжджають от екотуризм, коли їздять по селах і хочуть такого так відпочинку, і там вже створюють такі умови, щоб було якось більш цікавіше і привабливіше. Ну, в нас це відсутнє. Коли говорити, знову ж ті галереї в різних частинах міста розміщені, і є цікава, якби оця галерея у нас в Адреналін Сіті відкрита, так, курс. Звичайно, це досить гарна, це сучасне, це цікаве, але ж знову ж скажемо, ну не всі їдуть в галереї, різний турист приїжджає, інколи хочуть приїхати просто розважитись і щось цікаве побачити. Так, і територіально, так. Якщо вже брати... Якби оце був маршрут якийсь. От, бачите, ми говоримо, ми вже доходимо до того, що має бути якась з'єднана та карта, що ви сідаєте тут, їдете туди, тобто, щоб було якісь, ну, навіть ті самі, ми от, як говоримо за Львів дуже часто, там є ці вагончики, які возять людей, їм цікаво. Так само і нас, треба пускати ці, можливо, туристичні лінії робити, тими самими тролейбусами, можливо, простішим якимось маршрутом провозити, не лише там центральною частиною, а можливо, щось придумати, як воно має завозитися, щоб постійно говорили, розказувалася якась історія Луцька, чому так вона сталася, чому вона розширялася, чому там старе місто, а там вже ніби зовсім сучасна інша територія, промислова зона, як воно... Це, ну, дуже багато в нас про це не знають, це дійсно самих лучан. От, якщо говорити, знову ж, про... Це ми говоримо історичне таке, так? Дуже часто приїжджають, хочуть, подорожують з дітьми і просто от прогулятися містами, там от, щоб вивчати ці міста. І це люди роблять. І коли приїдеш до нас,
є паркова зона. Ну, вона в нас не настільки, що облагорожена. Я не кажу, що там нічого не робиться. Бо коли мені говорять, я кажу, я ніколи не кажу, що нічого не робиться. Я знаю, скільки робиться кругом. Але як воно робиться? В якій системі, в якій плановості? Чи воно є якась концепція загальна до цього всього? Чи воно захотів там парасолі поцепив, там якусь алею фонарів постав? До чого воно разом з'єдналося, ніхто не знає. Ну, от немає цієї концепції, чому ми переходимо... Так, щоб це зрозуміти як. Через те, що чомусь їдуть... От Уманський парк, крім того, що він є ніби історичним, так, там цілі легенди ходять про нього, все, але туди їздять на екскурсії, бо він великий територіально, бо він сучасний, його завжди щось змінюють, щось туди оновлюють, і там цікаво. Так? І дітям, і старшим, і підліткам. Ну, гарно просто навіть погодити, подихати. Чи там квіти, чи там ще щось висаджено, чи там фонтани ці є, чи там грають в цій арці музиканти. І це все є, ну, от таким, от, знаєте, воно притягує туди ця енергетика. А в нас, виходить, воно якось так тільки, от всі говорять про один замок, все, а далі нічого нема. Якби дійсно би це все була якась концепція, то, мабуть, значить, би... Що говорить про ринок? Але в основному в нас говорять всередині міста, от про цей Шанхай. Так. Який там є. Це теж дуже негативна річ, яка в нас, мабуть, не приваблює, а все-таки відкидає туристів через те, що коли ти виглядаєш, ходиш, ну, любуєшся замком нашим, дивишся вверх так вдаль, ніби гарно, тільки опускаєш очі вниз з цих віконець замку і все. І ти думаєш, боже, а це що таке? Що це таке? От воно, як ніби ти прямо йдеш, дивишся, ще не так страшно. А зверху і зразу виникає бажання підпалити це все, не? Ну, воно, ну, точно воно, знаєте, негативні. Емоції виникають, і через це люди, мабуть, і не хочуть, і завжди задаються питання, вже це не можна щось зробити вже в сучасному світі, з сучасними технологіями, зі змінами, зі всім, не можна привести це до ладу. Якщо там десь, ми десь залежимо від історико-культурного заповідника, потрібно якісь дозвола з Києва, і там купа проблем, то оце вже те, що ми можемо вирішити на місці. І це потрібно нам комплексно, це все вирішувати і думати про це. З 15-го року ми, коли зайшли депутатами, наша каденція, у нас конкретно було питання в усіх, і всі одноголосно підтримували, що нам потрібно з цим щось робити. І ми до сих пір не бачимо цих змін. Вже і конкурс оголошували, і щось там малювали, якусь концепцію бачили. Хто знає, хто не знає з Лучан. Точно вам скажу, що, мабуть, більше Лучан не знають, що там в цій концепції намалювали і що там запропонували. Так. Через те, що визначили, як такий конкурс не відбувся, за щось заплатили якісь кошти. І отаке от хаотичне нам не придає точно чогось доброго. А взагалі я... Ну, моє бачення, що і рада міська, і керівництво міста, і підприємці, бізнес повинні працювати все-таки в комплексі. Через те, що якщо буде бізнес подавати свої пропозиції, що їм потрібно, то місто буде знати, як реагувати на ці потреби. Знати, як комплексно його вирішувати і чим ми можемо допомогти. Через те, що якщо взяти приклад Львова, де вони від туризму мають чималі кошти, а це і податки, це заробітна плата людей, які не мають це на роботу, це підприємці, які працюють, сплачують податки, це розвиток і окремих людей, які здають по квартиру, подубово там своє майно чи квартири, по чи погодинно, чи ще як. І нас, ну, не розвивається, якщо ми бачимо, в нас не збільшується настільки готелі. Тобто, якщо нам навіть його розширювати, то треба думати, а як ж ми розширимо, зайде завтра турист, а куди ми їх поселимо? Хоч саме виселяється. Чи затримується тут так, турист чи, на добу, отож, чи більше? Через те, що їм не буде де цікаво, навіть якщо в нас є точку десь в окремих містах, ну, вже, ну, на кінцях, на виїздах, можна сказати, так? Є десь там готелі, де-не-де, ну, там ближче біля митниці, бо там на Рівне треба, там ще десь, бо там об'їзна. Ну, тобто це не ті готелі не того класу, не того типу, де б залишався б той турист, який би залишав нас кошти, розумієте? Через те, що хочеться так, що приїхали ніби на день, на два, ну, там, одну ніч переночувати, і хочеться, щоб люди, ага, ні, нам сподобалось, ми побудемо ще ту день, бо ще ми не сходили туди, а потім не сходили ще десь ми. І оце от треба розвивати. Дійсно, є от і музей ікон, це дуже в нас така, теж така наша принада, де хочеться завести, показати якісь старовинні ікони, особливо наша ікона Хомської Божої Матері, так, яка історична і вага, і вона це от саме там. Це не кожен
далеке місто в Україні може цим похизуватися. Але знову це ж така. Але я вам скажу, що в мене були знайомі, яких я туди заводила, які ну не зовсім атеїсти, але так, знаєте, до цього всього відносяться, і їм було досить цікаво. От коли вони придбали всю літературу там і все, і вони от зацікавленням пройшлися по цьому музею, подивилися. Це є теж плюс нам. Але оце все, розумієте, воно якось так все, кожен сам по собі. А от хочеться бачити це в комплексі, от прийти в один центр і дійсно зрозуміти, що щоб навіть не то, що в центр, можливо, не кожен той туристичний центр і дійде і знає, де він знаходиться. Мабуть, нас і лучани не знають, куди спрямувати цих людей. Але щоб кожного лучанина, коли запитають, я скажу, навіть щоб я він, не знаю, де. О, бачите, то навіть щоб він міг сказати, куди звернутися, або сам розказати. А ви сходіть туди, щоб це горіло в очах. От коли ми приїжджаємо до Львова, так мені здається, кожен львів'янин вже в нього горять очі, і він думає, про що ще вам розказати, куди вас спрямувати. Тобто там сам Львів живе цим, хоч вони вже інколи там і шкодують, що він настільки туристичний, бо багато людей. Я вам більше скажу, навіть я чув таке, що які відгуки з Львів, що в Львів зараз люди не дуже то й хочуть їздити на екскурсії, чи взагалі відвідувати Львів, тому що Львів, як кажуть, як би це дивно не звучало, Львів перестає бути українським. Там виключно те, що ми називаємо інтурист. Ну, теж є. Там, може, і українську мову важко зараз почути. Ну, але мені здається, чому це вже так. Чому нам не скористатися? От питання. Значить, треба робити правильну стратегію. Для того, щоб щось розвивати і знати, куди правильно вкладати кошти, ми маємо розуміти, як це розвивати, що для цього треба зробити і який вихлоп воно дасть. Коли в нас це не розроблено, коли в нас займаються це окремі люди, які десь, можливо, і знаєте, да, нас Теліпська Катерина, вона дуже якби цьому. Вона, якби, як я кажу, фанат дійсно цієї справи, вона працює над цим, але цього мало. Через те, що їй потрібна підтримка. Підтримка від інших людей, підтримка від того, щоб формувати цей бізнес і з'єднувати докупи ці всі різні прошарки міста, і щоб ми знали, як це виводити на той рівень, коли воно нам буде приносити чималі кошти і дохід. Дійсно, можна робити ці тури, об'єднані, і як ви кажете, що вже у Львові, можливо, не хочуть там залишатися чи ще щось, то можливо заїжджати, щоб до Луцька. Десь робити тут ці ночівлі, ці всі такі ті нічні наші екскурсії, те, що в нас дійсно воно придумане вже є. Тобто це все має бути, мені здається, бізнес сам це не потягне, бо він займається виключно своєю сферою. От я маю там свій там кафе, так, і от мені його головне розвинути. І він вже не вбачає, як його поєднувати разом з туризмом. Одні вбачають, другі ні. А коли це от у Львові, як це вони зробили, вони це все з'єднали докупи, вони сіли з різних галузей люди за один стіл, довго говорили, сперечалися, що так, що не так, але напрацювали разом цю стратегію, так, вона була в них, мені здається, вони чималі кошти заплатили за цю стратегію, щоб її написати і щоб знати, як вони мають розвиватися і яких кількостей вони мають досягнути і в фінансах, і в кількості людей, які мають приїхати до Львова, і все остальне, які фестивалі чи щось інше, що вони мають робити, в нас цього немає. Через те ми не бачимо комплексної системності. Це одне. А інше, ми говорили про те, що нам треба наших маленьких лучан привчати до цього, розвивати в них цю культуру, любов до міста, в якому ти живеш. Щоб вони знали дійсно, де той замок, що в нас ще є крім замку, через те, що про це вони ніби говорять, і звідки походить сама назва міста Луцька, і ці всі легенди, історії вони вивчають. Але не кругом вони побували в усіх точках міста нашого, щоб знати, які історичні принади, що воно є. І це теж... Ну, якщо ми говоримо про те, де бували наші маленькі лучани, я вам скажу, для мене було свого роду таким шоком, дуже неприємним, причому, коли я дізнався, що у нас є лучани, я не кажу там про новонароджених діток, так? А цілком дорослі люди, які жодного разу за своє життя не побували в Луцькому замку. Є такі, от. Ну, це ж абсурд, цього... це парадокс. Так, це парадокс. І от з цього йде от про ту любов, як ми кажемо, як розвивати надалі. Тобто, якщо раніше всі боролися за робоче місце і не знали, куди бігти, і не знали, що в нас є історична спадщина, так, в місті,
то сьогодні вже тривалий час ми економічно розвиваємося, вже ніби є робочі місця, і багато куди можна, вже і ми їздимо по Україні кругом, і мені здається, вже давно треба було розвивати цю любов до свого міста, до того, що в нас є в нашому місті, і щоб вже оце покоління точно якби по-іншому дивилося на місто і сюди, якби залучало своїх друзів і казало про те, що тут цікаво, не просто якби там окремі точкою фестивалі, які вже там набули такого розголосу по Україні, дійсно вони вже такі стали, але ну до цього треба ще довго-довго нам працювати, щоб було так. От ви знаєте, в нас є, от я знайшов в інтернеті відеоблог, називається «Користувачка». На жаль, тут ім'я її немає, в цій панянці, просто відео-щоденник українки. І от пані побувала в Луцькому замку і в підземеллях костелу. От я пропоную подивитися і послухати, що, власне, які враження людина отримала, залишила. І що вона говорить, що вона виклала і чим хоче поділитися зі своїми глядачами, з такими ж, як ми з вами, українцями. Тож, давайте подивимось. Все, приїхали на Луцький замок. Зараз погуляємо, потім ще підемо в костел і заглянемо в підземелля. Це буде наша, скажімо так, остання вже завершальна точка. Потім ми будемо їхати в центр міста і матимемо трохи вільного часу і вже відправимося на Вінницю. Так що зараз нас чекає ось цей замок. До речі, дуже класний. Відрізняється сильно від того, що ми бачили перед тим архітектура. Ну, шикарний замок. Мені зовні дуже подобається. Зараз буде цікаво зайти всередину. Слухати екскурсію. Зайшли всередину. Яка тут краса. Це замок. До речі, я прочитала, що цей замок так само не був ніколи захоплений ворожими військами. Ви всі зміниться. Такі от замки в Західній Україні. Кудись не спустилися. Тільки нижче, тоді була підлога. Ось тут представлені різні будівельні матеріали. Дуже цікаво. Можна побачити віконечки, які були. Ну, цікаво. Я ще ніколи не була на місці, скажімо так, проведені розкопки. Вийшли ми з тої церкви, може яка тут. А я гарно дзвони граю. Я так зрозуміла, що там когось вчать. Вау. Де вона стояла, цікава ця корона? Ми зайшли на вежу, винтової такої драбини. Тут різні виставки. Такі цікаві оригінальні скульптури. Так.
велика сучасна виставка. О, дракончик. Голова дракона. Піднялася на вежу оцею драбиною. Я так переживаю завжди по цих вітрових драбинах, щоб не впасти. Нічого, все нормально пройшло. Там ще щось є. Не знаю, чи підемо туди. Ось так от. Піднялися ми ще вище. Туди, де я показувала. Ці вежі. Ось який ви звезі шикарний, на внутрішній мрії. Гарно тут, дійсно дуже гарно. Реставровано так, клас. А ще ви ще піднялися. Ще вище ми піднялися. Там є ще вище. Тому що не на самому верху. От вилізли нарешті на самий верх. Довго можна стояти, любуватися. Дійсно дуже класно. Ось тут ми піднялися. Звідси. Знову по винтовій драбинці. Що? Краса тут неймовірна. Приїжджайте в Луцький. Приїжджайте в Луцький замок. Зараз. Ще тут поглянемо. Зараз ми йдемо під земельню кафедрального костелу Петра і Павла. Ось це костел Петра і Павла. Зараз десь будемо спускатися. Ми вже піднімаємося на другий поверх під земельню, тому що на першому поверсі нам заборонили знімати. Дуже-дуже строго. Тому я б включила тільки зараз. В принципі, воно все схоже. Воно все однаково. Хоча на першому поверсі є, щоб подивитися. Я рекомендую, звичайно, сходити. Взяти цю екскурсію. Так, тільки треба опуску під ноги дивитися. До речі, температура тут приємна в курці. В курці температура приємна, але в легшому одязі, звичайно, буде прохолодно. Так, така кімнатка. Ось тупик, я так розумію. І що тут? Там, напевно, Машина є.
цієї башті. Ви що не бачили, чи не бачили? Так, так. Ви бачите, що криниця? Починалося? Так, що такі от підземельна костеля Петра і Павла. Якщо приїжджаєте, дивіться, на цьому у нас, в принципі, екскурсія вже закінчується. І ми зараз будемо півечеряти і їхати. Їхати в Вінницю. Якщо я з вами прощаюся, побачимося вже в Вінниці. Всім гарного дня, спокійної ночі. Всім, папа. То, власне, такий привіт з Вінниці у нас був. Ну от дивіться, чим не проморолик? Досить гарно. Відразу ми з вами дивилися, кажемо, скільки задає питань людина. Тобто це вже для наших людей, як екскурсоводів, які проводять, так? Щоб знати, що людей цікавить, на що саме звернути увагу. Тобто дійсно не треба щось видумувати, сидіти самому, а просто поговорити, послухати людей, що їх цікавить, і на цьому базувати, якби так само додатково, якби якісь такі цікавинки, якби робити, так, про наше місто, щоб розповідати, щоб люди не йшли. Просто я там просто не бачу екскурсовода, так, я думаю, що він там був все-таки з ними, так, якби. Ну, але все рівно у людей виникають такі от багато питань. Оце там ми бачили і ковані речі, через те, що це теж символ нашого, якби, міста, що тут ковалі жили, і вони все-таки, ну, у нас працювали. І ковальське мистецтво, це завжди, так, це невід'ємний атрибут будь-якого фестивалю, який проводиться на території замку. Через те, я кажу, бачите, ну, знову ж, ми в кінці почули, люди вечерять, їдуть додому, а чому не було зробити, щоб їм оцю екскурсію нічну зробити, щоб зацікавлювати, щоб вони тут і залишались, щоб вони тут ночували, щоб не тут і просто переночували. Ну, тобто такі от речі десь от вони, ну, можливо, у них такий тур був, але, ну, багато, мені здається, чого можна було би видозмінювати. Запитань, напевно, тут більше виникає, чим відповідь. Ви знаєте, я нещодавно почув дуже цікаву ідею від вашого колеги, також депутат Луцької міської ради, от вилетіло прізвище просто. З якої? Свободівець. Богонос, Федік, Романюк Федік. Микола, Ящук Віктор. Ні, напевно, Богонос. Богдан Богонос. От. Дуже цікава ідея була, ні, не Богонос, не від Богдана, Богдан був у нас нещодавно, ну, тут. Хай. Ну, це таке. На рахунок, як використати, наприклад, територію, от біля замку, оця площа. Чому взимку, наприклад, на новорічне Різдвяні свята не проводити там, не влаштувати, як це в усьому світі робиться, на таких от історичних місцях, ну і, в принципі, і назва сама спонукає до того, проводити ярмарок? Ну, от знову ж. Щоб з центру змістити, так, все от, основне святкування саме от, туди. От, бачите, ви самі сказали про те, що це має врегулювати місто. Ми сьогодні, ну, в нас вже багатьох, якби це звучало, якби через те, що в нас площа наша, вона в собою вбачає і позитивні, і такі події, які, ну, залишаються в наших серцях, якби з хлопцями, які загинули, і ми провозили те через площі. І воно, ви знаєте, таке, знаєте, сумбурне, особливо ті лучани, які приходять на ці всі події, воно такі, ну, інколи виникає дійсно, тут і хлопців шановуєш, пам'ятаєш, і тут і танцюєш разом. І в нас одного року так було, коли на День Незалежності привозили нашого воїна, і тут був фестиваль, а тут поряд разом з тим ми вже молилися за упокій. Так. Так, і воно таке сумбурне. Через те дійсно дуже вже багато було таких речей, що треба нам задуматися, щоб якщо це площа, то нехай буде для таких загальних подій, а все-таки там, де ми гуляємо, де ми святкуємо, все таке виносить, то дійсно
дійсно, от, чому не до замку? Чому не до замку? Треба зробити, можливо, там ту площу благородити, зробити її більш привабливішою, все-таки встановити оцей режим проїзду цих автомобілів, які туди заїжджають. Якщо стоянки, то можливо відділити, щоб ця площа була завжди вільною. Інколи приїжджаєш, приходиш, коли там зимою, я була особисто свідком того, як коли гололід такий, сніг лежить, і заїжджають туди машини, і просто от їм цікаво там покрутитися, бо це ж драйв по-своєму. І воно, дивишся на це. Понти такі погнали. Так, і думаєш, з однієї сторони ми вкладаємо фінанси, щоб зберегти цю історичну спадщину, цю бруківку і оці всі камінці, які там є. А з іншої сторони, комусь байдуже взагалі на це. В нього є, власне, якби бажання покайфувати, йому все рівно де це робити. Ну, є бажання покайфувати, в нього немає в голові те, що ми називаємо мозок. Так, і такі от речі, вони, ну, треба над цим планово думати. І дійсно закцентовувати увагу на тому, що якщо ці всі літні святкування, вони досить гарно би і гармонійно би вписувалися би якраз в цю площу. Через те, що потім хочуть хтось з дітками погуляти, треба зробити гарний перехід до паркової зони. І відразу ж там, щоб можна було пройтися, кожен любить гуляти. Ну, нема таких, що всі прям люблять приїжджати машиною, сюди приїхав, все, сів туди, приїхав машиною, звідти знов тільки машиною. Ну, не всі машинами їздять. Ну, багато людей, які залишають взагалі спеціально там на вихідні машину, там, де вона має стояти вже, і взяти її вже виключно з робочого дня. І є бажання просто пройтися. Ну, не настільки ж у нас велике те місто, що ну, не можна його пройти пішки. Можна прогулятися із 40-го до центру, із ГПЗ. І з будь-якої частини міста це не так далеко в нас фактично. І це досить корисно і для здоров'я, і для того, щоб пізнати наше місто, і розуміти, де гарні доріжки, де погані, і як можна взагалі кудою водити людей. Через які розвідка тропиночки. Боєм, так, не тільки центральними, як їздять в нас якби, ну, транспорт, а якби такі ще шукати для себе. От такі нові провулки, де було би цікаво, де є дійсно ще старі будинки, будівлі, як вони формуються, як вони сьогодні живуть, яким своїм життям. Я вам хочу, знаєте, ще сказати. Мала можливість їздити за кордон дуже багато. І от в Польщі є міста, які все-таки війна їх не зачепила, і вони отак от і залишилися в тому стані, в якому вони формувалися історично. От. І вони сьогодні теж багато проводять там утеплення, енергозбереження будівель, так, через те, що це ж теж там по 4 поверхи, по 5 і не вище ті будівлі. І вони, коли утеплюють, вони обов'язково залишають отак. Такі от їх міська рада якби так само зобов'язує залишати, щоб було видно кладку, якого це там якусь історичну таку довідку, щоб залишалося. Якщо вони його фарбують, то знову ж має бути оця гармонія, концепція, які мають бути будівлі там в тому, в тій частині міста, в тій чи в іншій. І оце цікаво. А в нас цього немає. В нас утеплив, це моя приватна власність. Не важливо, що можливо там якась історична цінність, то буде. Я його зашарую всім повністю, і для чого вам бачити, яка там кладка. Ну, от такі от, знаєте, от речі от, нам от такі от дивний, дикий менталітет. Не знаю, це ці. Я не хочу називатися менталітетом, тому що якщо ми говоримо про менталітет, то може говоримо взагалі про всіх людей. Uh-huh. Да? А от такі, да, от персонажі, на превеликий жаль, у нас є і. Оце от їхнє мислення, так, а точніше повна відсутність такого, воно, даруйте, ну... Ну, те саме, що говорять завжди про центральні вулиці, це вже і Київ говорить, і Львів говорить, і в нас вже піднімається це питання. Проте, от ми навіть дуже часто чуємо від людей, коли приходять, коли робимо реконструкції, так якби таких центральних вулиць, про те, що раніше не дозволяли, чому не дозволяли замінювати вікна, щоб були всі, щоб була гармонія, да, так, якби цих. Ну це ж все, а чомусь щоб зберігався, воно малювало. Це називається ансамбль. Так. А цей ансамбль архітектурний, щоб він був, щоб він перекликувався тим чи іншим. Ну хтось же ж це намалював, хто ж в цьому щось вбачав. Якось же ж вони формували цю думку, як воно має бути. Ми чомусь оце не зберігаємо і не проносимо далі в історії. Якщо ви хочете жити в сучасних будівлях, будь ласка, у нас сьогодні чимало будується
і різних їх, які хочеш. Ну, придбайте, замініть, якщо вам це не цікаво, чи як. Ну, якось така от у нас ситуація, ну, нема розуміння між лучанами, чи купляють тут, якби, ці квартири люди, які не жили раніше до них, чи, можливо, вже змінилося бачення цих молодих людей, і вони не вбачають щось, ну, залишати по собі ту історію, яку несла перед ними. Ну, тут незрозуміло. І знову ж, або, якщо немає розуміння, значить, треба десь, ну, це насаджувати. От примусово казати, оці вулиці, отакі будівлі мають бути в такому стані, в такому вигляді. Я з вами абсолютно погоджу, але отут, ви знаєте, це коли примусово. Так, і не знаєш, як правильно вести себе. Хоча інколи, мені здається, що от в подібне суспільство, яке у нас де-факто є в Україні, поняття примусу має бути присутнім, тому що не дожили ми ще, не розвились ми так, щоб користуватися тим, що ми називаємо демократією, тому подібне, тому що в нас кожен трактується по-різному, розуміється по-різному, ну, а в результаті от ми маємо таку от лабуду, яку ми маємо. Я пропоную зробити невеличку перерву в нашому ефірі. Ми повернемося знову ж таки до цієї теми. Здавалося б, говоримо про привабливість міста, а насправді спливає дуже багато проблем. Абсолютно інших, але абсолютно дотичних до цього. Тобто це така комплексна проблема. Давайте, оскільки ми вже взяли таку за тему собі історичну спадщину нашу, давайте тоді ми і перерву таку саму зробимо. Пропоную помандрувати Великою Волинню. Ну що ж, Старокостянтинів і Почаїв, давайте туди зганяємо, як я кажу. Є в нас така можливість, не виходячи з цієї студії, побувати і там одночасно, а уже потім повернемося і будемо далі говорити про наше місто, про історичний Луцьк, про його туристичну привабливість. І я закликаю вас, шановні телеглядачі, також долучатися до цієї розмови, тому що ми тут живемо, ми хочемо бачити місто цікавим, гарним, чистим, привабливим. Тож, не зволікайте. Після паузи побачимось. Що, шановні телеглядачі, триває ефір на громадському інтерактивному телебаченні. Гостя студії Алла Наточій, депутатка Луцької міської ради. І сьогодні ми говоримо про Луцьк туристичний, Луцьк привабливий, Луцьк історичний, Луцьк цікавий. І ще можна, напевно, синоніми через коми ставити 15 разів. Власне, ну, от ми сьогодні подивилися, як презентують наше місто жителі інших українських міст. І мені так здається, що їм вдається це набагато краще, чим нам. Даруйте, але, ну, можливо, вам це буде не дуже приємно чути, але так і є. Ну, так, я якби не буду якби про це сперечатися, що так воно чи ні, але це дійсно, я ж кажу, треба прислуховуватись до людей, які приїжджають і вперше бачать їхні емоції, їхні бачення, те, з чим вони цікавляться, що вони хочуть ще почути, брати це до зауважень і над цим працювати. Це дуже важливо. І хочу сказати, що в нас не тільки Луцьк, у нас ціла Волинська область, вона є такою туристичною, є привабливою, і вже пора би працювати разом і робити такі тури Волинню цілою, і зупинятися, і залишати тут туристів не на день, не на два, а можливо навіть на тижні, так от, щоб їх можна було возити, розказувати і показувати. Через те, що на сьогоднішній день ми знаємо, наскільки вже розвивається туризм в Карпатах, чого туди хочуть їхати, і за якою енергетикою вони туди їдуть. Угу. І так само і в нас. У нас є свої, якби, своя енергетика, свій позитив, і його треба шукати, його треба розвивати. І мені здається, лише в цьому секрет, що всі сидять, і я собі знаю, я тобі не розкажу, чи як, ну, якось так виходить. От. І, ну, і мені здається, тоді би пішов би і бізнес у нас би вперед, і розвиток. Ну, на сьогоднішній день вже
дуже гарно зробили, наприклад, на Світязі, хоча б якусь частинку, ту саму центральну частину Світязя. От тільки Світязь кудись зникає. Так, тільки вже став зникати кудись Світязь. У нас як не одна, то друга проблема. Даруйте, ви знаєте, можливо, грубо скажу, як казала моя бабуся, як не про нос, так золотуха. Десь неправильно ми працюємо, десь недопрацьовуємо, не добачаємо тих проблем, чому вони виникають. От, ну, щось робимо, значить, ми не так. Або не все робимо так. Ну, не знаю, як тут правильно вже сказати, але багато, значить, вже сама природа показує нам, що, друзі, щось не те і якось не так. І треба думати над цим, чи це винні ті недопрацювання, що неправильно встановлені шлюзи, чи відкриті, чи вони закриті, чи вони забрублені, чи вони поремонтовані. Ну, має бути люди, які за це все відповідають. Але наш Луцьк теж треба приводити до ладу. І ми говорили про те, що елементарно навіть приводити, косити ті наші холми, які в нас є, горби. От, той самий замок обкошувати через те, що він так сам собою заріс і якось там з одної сторони гарно, з іншої не дуже. Ну, от така от ситуація в нас є. Ви знаєте, що не дуже великої привабливості. На рахунок зарослості нашого замку, я от пригадую, поки наші телеглядачі дивилися от Велику Волинь, ми з пані Алою так от говорили такі, не скажу, що там на теми, які не є дотичними до сьогоднішньої нашої розмови, от мій цей товариш Олександр, про кого я вам розповідав, і я пригадую, що ще, знову ж таки, в тому ж таки, 92-93 році ми зимою, уявіть собі, ми могли обійти замок, от засніжений замок, по схилам навколо. Так. Ну, це було зараз абсолютно нормально. Зараз, мабуть, вам це би не вдалося б. Да, тут не зимою, не влітку, тут не залізеш. Так, а це теж є якась частина для дітей. Побавитися, полазити, подивитися, поцікавитись через те, що саме в такому віці. А зробити юному мандрівку під мурами? Так. А чому би ні? Ну, воно і звучить, як на мене, здається. Ми сидимо, ми вже придумаємо собі, що би ми зробили би. І, мабуть, якби опитати лучан, або щоб вони бачили, або тих самих туристів, так ми кажемо, що ви ще би тут цікавого б хотіли би побачити, навіть в одній ніби точці, якби міста, то, мабуть, би ми знайшли би ще додатково якісь моменти, чим би зацікавити нас. І туристів до нашого міста. І що ж тоді заважає, як ви гадаєте? Все-таки мені здається, що на сьогоднішній день, хай би як не є, багато хто каже, що це вже заїжджена тема, але в нас проблема в тому, що нема людини, яка веде наше місто десь вперед. І це не можу з цим не погодитись. Це є великий мінус через те, що хто говорить, що можливо це вже таке містечкове і непотрібне, але кожен бізнес, хай кожен перекине на себе чи в себе в сім'ї, якщо нема людини, яка веде і надає тон, надає бажання, надає стимул тому, куди ми йдемо і чи ми будемо жити в майбутньому, чи ми будемо будувати будинок, якщо це в сім'ї, чи ми будемо навчати там своїх дітей, так, і на що ми будемо там цілі оці виставляти, так, і пріоритети. Так само в бізнесі. Що ми хочемо бачити, який ми задаємо тон, це все залежить від керівника. Так само і в місті. Має бути керівник, який задає цей тон, який не дає цього духу. У нас на сьогоднішній день багато лише суперечок. Одні не хочуть чути, ми не хочемо чути одне другого, ніби так от здається зовні. Хоча разом з тим ми розуміємо, що хтось взагалі нікого не хоче чути інших через те, що є лише одна думка, а іншої не має бути. І це є велика проблема. Через те, що в нас сьогодні є проблема з кадрами по всій Україні, не лише якби там в міському самоврядував, місцевому, в нас по всій Україні, в любій галузі, мабуть, де не візьми, є вже кадровий голод. Через те, що дуже багато людей виїжджає, дуже багато людей не хоче навчатися тим чи іншим професіям, і є десь провали, десь прогалини, і це теж є проблема. І до цього треба, ну якби якось, мабуть, навчитися з цим жити і просто чути інших, розуміти інших, не завжди вбачати в них ворогів через те, що ми живемо в одному місті і ми хочемо, щоб це місто розвивалося, щоб воно дійсно ставало тим принадою тої, ну, навіть туристичним для туриста, щоб хотіли сюди їхати, щоб ми могли розвивати паралельно бізнеса різні. У нас багато для того цього є великий потенціал взяти навіть, от ми говорили про те, що є музей Корсаків, це ніби інша частина міста,
міста і що можна зробити в цій частині міста ще, щоб було цікаво. У нас є поряд цікавий так само паркова зона, де можна було би зробити більше якихось принад, щоб туди хотілося ходити. Є і концепція розвитку одного іншого парку, і це саме на 40-му кварталі біля Волинського шовкового комбінату. І так само будемо говорити 900-ліття Луцьку, паркова зона велика. Ці території не доглядені до кінця. В них так. От є просто такі от точкові місця, там покататись, там посидіти, там відпочити, там пішохідна така прогулка, ну десь є вкладена, десь немає, якби та доріжка. Ну і от на цьому все. А коли б воно, так, ми є спортивними, ми є вже якби, де приймаємо багато змагань таких, ну такого міжнародного рівня, це вже є приємно. Але на цьому зупинятися не треба. Ну, і так, разом з тим, хочеться сказати, а скільки приходить туди лучан подивитися на такі змагання? Оце мінус. Проводячи будь-які фестивалі, скільки лучан відвідує ці фестивалі. І знову ж робити аналіз, чому саме так мало приходять. Мало інформації, мало доносять це до людей. Чому людям це не цікаве? Чи люди не мають фінансово, чи не розуміють, для чого воно це потрібне? Ці масштаби. Ну, от тут треба вивчати, значить, цю проблематику. Чому лучанам не цікаво те, що проводиться в нашому місті? Чому не участь в СРО? Чи вони не беруть свою, не приймають в цьому власне участі, навіть просто персонально прийти, подивитися, повболівати за свої чи інші, взагалі побачити, як ці змагання проводять. Ну, по телебаченню завжди покласти, подивитися, ох, як це цікаво, скільки там людей багато. Але для цього треба щось робити, мабуть, і нам. Оцей от комплекс задач, комплекс дій, які має бути, і оце розуміння, навіть дуже часто кажуть, що нерозуміння з підприємцями на старому ринку, так, центральному, де що їх треба звідти забрати. Вони не хочуть зрозуміти ніби інших лучан там чи містян, які там чи владу, яка хоче їх звідти прийняти. Тобто не можна прийти і сказати, буде отак. Ні, треба оце спілкування, оце донесення інформації, щоб розумів кожен той самий підприємець, що ми тут хочемо зробити і як воно буде виглядати, і що в кінцевому результаті принесе і їм, якщо вони там залишаться, але на таких-таких-то умовах, коли вони мають змінити те-те-те, ну, мені здається, тоді би пішло би вперед. Ну, а просто таке от, на сьогоднішній до сих пір не розумію, що буде з цим ринком. І ніхто не розуміє вже в кінцевому результаті. І я, як депутат, я не розумію, до чого ми дійдемо, коли мене запитують, чи довго ми ще тут будемо знаходитися, куди нас мають перенести, чи взагалі заберуть. І ну, в такому стані, мабуть, нікому не цікаво вже нічого. Коли з'являється спір інтересів різних, скажімо так, я переконаний, що, да і наші телеглядачі, я теж впевнений, підтримують таку ж саму, тримають такої самої думки, що це спір інтересів двох конкретних якихось людей, ось, які приховані за поняттями як споживспілка і комунальне підприємство. От коли вони між собою якесь порозуміння знайдуть, дійдуть якогось порозуміння, тоді ця проблема, це питання буде знято. А так, то ми можемо дуже багато говорити, ми можемо виносити це питання на сесії, да куди завгодно. І нічого ми в результаті не доб'ємося. Доб'ємося через те, що немає дійсно напрацьованої концепції бачення. Ніхто не знає, що там ми хочемо бачити. От, ну, реально. Ну, або, от навіть як проводили той конкурс для того, щоб зрозуміти, що ми хочемо бачити в тому місці. Або не напрацьовані були, ну, такі, як то кажуть, основні задачі не були правильно поставлені, що ми не досягли з цими розробниками цієї концепції результату того, що ми хотіли. Значить, ми не змогли висловити тої думки, того бажання, що ми хотіли бачити. Ми просто сказали, робіть, от якось так робіть. Ви не бачили взагалі, в такому випадку, ви просто не те, що ви не змогли донести, можливо, а можливо, не змогли донести, можливо, і самі не бачили просто, так, який має бути результат. Так, ніхто не уявляє, що воно там має бути. От, хоча, мені здається, якби от зробили би обговорення більш ширше з тою самою нашою громадськістю, такою інтелектуальною, ну, нашими архітекторами, можливо, нашою елітою більш старшого покоління, щоб вони би порадили, запитати так само сучасне покоління, щоб вони хотіли бачити. Коли, мабуть, це все поїхало,
поєднати разом був би непоганий би результат. І дуже багато там територій кожен раз ми виносимо на сесії продовження оренди, і ми не знаємо як депутати, чи треба продовжити ту оренду, чи не треба продовжити, чи можливо все-таки бачити ту концепцію і говорити підприємцям, а давайте ми будемо дотримуватися цієї концепції, якщо ви готові змінюватися ось саме так, як ці концепції, то тоді ми вам продовжуємо там на тривалий термін ту оренду тієї чи іншої території. І оці речі, вони завжди, от вони в такому, знаєте, підвішеному балансовому стані, якому ти не можеш зрозуміти, а що далі? Ну от куди ми йдемо? Тобто сьогодні ми не маємо чіткої кінцевого результату, куди ми йдемо, коли ми до нього прийдемо. І разом з тим ми знаємо, що через 10 років ми будемо святкувати вже 600-ліття з'їзду монархів. Це дуже велика така цікава дата, знову ж, коли повертатися до залучення сюди людей, не лише якби просто приїхати подивитися, людей, які б залишилися тут би побути і це святкування разом з нами розділити, то нам сьогодні вже потрібно працювати над цим дуже активно, і щоб дійсно прийти до того, що через 10 років ми можемо пафосно, там досить гарно, там помпезно зустріти і залучитися дуже багато людей. І щоб після цього ще більше хотілося сюди приїхати, побачити наш Луцьк, наші місця, наші краєвиди, і що ж це саме таке було, і яку історичну вагу воно далі понесло, і до чого воно призвело. Ну, тобто такі речі треба, мені здається, от все-таки розвивати, продовжувати і бачити не лише на рік-два, поки я тут сижу, так, в цьому кріслі, а все-таки на років 10-20 вперед, щоб знати кінцеву ціль, що ми хочемо досягти. А в такому випадку, як ви гадаєте, от, власне, до вас, як до депутатки Луцької міської ради, все-таки ви представляєте громаду міста Луцька, як ви гадаєте, як до цієї проблеми, все-таки я використовую саме цей термін, як проблема, туристичної привабливості міста Луцька, тому що хто б що не говорив, як це у нас все класно, яке цікаве, гарне місто, але погоджуюсь, але в нас є проблема, у нас немає туриста, в нас немає людей, яких ми можемо тут затримати і втримати, точніше, в місті Луцьку, які б залишили по великому рахунку тут свої гроші. Так, от свій гаманець вони, щоб лишили тут. Що, власне, для нас це і цікаве. Як ви гадаєте, як необхідно тоді вести цю політику? Як, з чого починати? З людей, працювати з людьми, не знаю, з підприємцями, з якимись аналітиками? Як ви бачите це? Дивіться, в першу чергу ми повинні зрозуміти, якого туриста ми хочемо сюди залучити. Турист, який приїде сюди, там, наприклад, 3 дні, 3-5 днів, залишить тут отаку-то суму коштів, ми це маємо зрозуміти, кого ми хочемо привабити, і що з цих коштів отримає той чи інший бізнес, так? Якби тут вже будемо і харчування, і житло, і такі от речі, так, розглядати. Повинен бачити кінцеве. І від нього вже обов'язково з спеціалістами, з великими аналітиками, які вже проробили таку от стратегію бачення, як це розвинути, напрацювати. Дійсно, тут треба працювати і з нашими людьми, з нашою громадськістю, щоб вони розуміли, що їхній добробут буде залежати від того, як буде розвиватися місто. Якщо ми будемо розвивати це місто більш активніше і залучати, це разом з тим ми можемо сюди залучити і інвестора. Це буде приваблива, якби така, перлина така, так, що буде приваблювати сюди інвесторів. Через це вони будуть знати, що вони будуть будувати, чи розвивати якийсь бізнес, бо сюди будуть їхати, буде поток людей іти. І буде збільшуватися вартість того самих там квадратних метрів, там, якщо це буде житло, чи там квадратних метрів оренди, якщо це такий комерційний будівництво. І будь-чого, це все залежить, це і вартість тої будь-якої послуги, які надає сьогодні наш там, чи перукар, чи манікюр, чи там масажист, чи, ну, будь-які навіть такі от види послуг різні, так, що вони можуть себе тут зреалізувати. І що їхня буде і потреба в цьому, і вартість буде набагато вища. От, це дуже важливо. І коли ці лучани зрозуміють знизу, що кожна от їхня галузь, де вони живуть, в чому вони працюють, вона буде востребована тоді, коли будуть сюди їхати люди, коли буде вартість житла, послуг, всього дорожчати, значить і наш добробут буде збільшуватися. Але разом з цим тут треба, щоб і міська рада, влада не стояла осторонь, а була лише разом. Коли буде це все працюватися в одній складці, в одному
такому руслі, коли машина їде, вона мусить працювати гармонійно і колеса в одну сторону крутитися, а не в різні, вправи в одну, ліве в другу. Лише тоді ми зможемо запустити цю машину більш потужніше, і мені здається, лише тоді ми досягнемо успіху разом. І разом з тим сюди долучати, знову ж кажу, цих наших молодих юних лучан, щоб не розуміли, для чого це потрібно. Фінансова грамотність наших людей взагалі хочеться трошки більше їх піднімати і розуміти, для чого і як вона складається. Дуже багато, ну бачите, в нас така проблема ще перехідних віків таких, да, і таких класів з Союзу і переходить в незалежність, з незалежності вже в розвиток економіки, коли почалася напрацювати, коли ми зачепимо людей, які починали розвиватися в 90-х роках, потім людей, які почали розвиватися, шукати свою роботу кінець 90-х, початок 2000-х, і сьогоднішню молодь, це зовсім різні всі люди. І кожен це з них, да, буде своє щось говорити, пропагувати через те, що сьогодні, мабуть, роботу набагато легше знайти, ніж роботу знайти було в 90-х роках. Там не то, що якби говорити про якісь заробітки, то взагалі не знали. Взагалі поняття заробітку не існувало, було влаштуватись на роботу, а вже заробіток питання інше. Чи дадуть, чи ні, бо це були і бартери, і ще не тільки ці талони, це був такий важкий період часу. Через те, оці всі класи, коли зібрати і розуміння їм дати, що фінансування сьогодні зовсім інше, бачення розвитку економіки, фінансів, міста, що є місто, має гроші, що ми зовсім по-іншому можемо сьогодні рухатися, оце треба доводити. Що ми можемо залучати сьогодні і іноземців до нас, і вони, ну, важкі періоди Україна вся переживає через те, що в нас є війна на Сході. І до нас бояться їхати ще за кордону, бо всі говорять, що у вас війна. Не важно, що вона далеко, що це великий ніби там схід України, але у вас іде війна. І цього теж бояться. Якщо до нас за кордону приїжджають, то треба цим скористатися, дати їм той позитивний заряд енергії, що ми боремося, ми живемо, ми розвиваємося і ми хочемо жити в незалежній державі, щоб бачили нас як окремі міста, що ми і міста самостійно хочемо, і ми можемо розвиватися. Оце залучення лише тоді, мені здається, дасть гармонію. В такому випадку я все-таки мушу задати вам таке запитання. В нас неодноразово був в студії. Не буду називати прізвище, я думаю, ви самі знаєте чудово, про кого зараз буде мова. В старому місті є кав'ярня, яку зробили два ветерана АТО. От, власне, хлопці кажуть, що все добре, клієнт є. Клієнт повертається. Клієнт приходить зранку попити кави. Якщо він тримається в місті Луцьку, він однозначно прийде ще й ввечері. І він прийде не лише попити кави, але і купити якісь солодощі з собою. Але, наприклад, якогось вказівника чи якусь, ну, не знаю, щось повісити чи поставити, штендер якийсь, чи ще щось, що буде показувати, що саме тут ви можете попити смачної кави, з'їсти солодощі крафтові. Неможливо. Ну, тут ми повертаємося, знову ж таки казали, що ніби кожен має займатися своєю справою, воно прийде до успіху. Я скажу, що ні, через те, що отут ми бачимо, що все-таки багато чого залежить від влади, яка дає дозвіл на це, яка розробляє концепцію встановлення рекламних там банерів, щитів, там вивісок, всього остального. І тут ми бачимо, що з одними вони ведуть себе досить жорстко, з іншими лояльно. А ще з третіми особами не зрозуміло як, так? Ну, на четвертих взагалі отак закривають очки. Взагалі, так, я вас не бачу, так, якщо ви хочете, мене не розумію. І отут є оця проблема. Тут не можна знову ж мені як депутату зрозуміти. Це людський фактор, чи це так спрацьовує, бо ніби ми як напрацьовуємо і бачимо, ніби все класно, ніби це має спрацювати, якби воно працювало. От, а хто не допрацьовує, знову ж, чи влада якби контролює ці всі процеси, чи не контролює, чи кожен раз треба приходити, вказувати їм на ці помилки. Коли вказуєш на помилки, вони говорять, що ти критикуєш.
ризикуєш. Ну і оцей от цикл завжди в нас замкнутий. Ми, ну, ніхто не скаже сьогодні з депутатів, що ми нічого не робимо в місті. Я хочу наголосити ще раз, що саме з 15-го року, коли вступило в дію реформування місцевих рад, коли пішла децентралізація коштів, коли ми стали отримувати більше на місцях залишати, ми і бачимо цей результат. Так, ми вкладаємо в одне, в друге, третє. Так, ми зразу в багато і все, щоб аж так вже аж побачили, не можемо. Але чи завжди правильно використовуються ці кошти? Ну, вже тут я буду казати як депутат. Я вважаю, що не завжди правильно. Не завжди є оця програма плановості, нема планування в нашому місті, і оце результат якби теж негативно йде. І через те, повертаючись до цього, скажу, що, знову ж, тут має працювати та система, яка вона напрацьована. Не придумуючи, це все-таки, мені здається, має відношення до міського керівництва, яке має це контролювати. Да. Якщо в нас сьогодні, повернемося, знову ж, немає керівника, до якого звернутися, немає, ну, до людини, яка скаже, буде отак, я завтра розберусь, і ми вирішимо це питання. Яка буде нести за це відповідальність. Так, ну, все. А в нас сьогодні ніхто ні за що не несе відповідальність. Ми набираємо заступників, ми набираємо помічників, ми набираємо радників міської ради, а в результаті з кого щось питати немає. От кінцевий результат, немає з кого що спитати. Все. Щось працює, якось працює рішення. От те, що по концепції саме встановлення цих речей, як ви говорите, і реклами, і вивісок, всього остального, напрацьовано. І прийняті рішення. Якщо щось працює не так, значить повинно сказати нам, знову ж, назад до депутатів, повинно сказати, хлопці, дівчата, ви прийняли тут трошечки не так, треба оте-те-те змінити. Через те, що вони бачать це в практиці. Uh-huh. Можливо, десь при опрацюванні нами, як прописано одне, коли почали по факту працювати, якогось рішення десь не вистачає, і ми готові допрацювати. Але ми не бачимо цього назад результату від них, що щось не так, що щось потрібно змінити. Через те, мабуть, виходить отака от річ негативна. Що вони не можуть встановити, що десь іде гальмування на якомусь етапі, на якому я от зараз не готова сказати, бо сама не займаюся рекламою, її особисто не встановлю, то через те, якби, коли не проходиш сам цей процес, то ти не можеш сказати, на якому етапі там є щось не так. От. Але це є досить погано. Через те, що дійсно хлопці роблять добру річ, цікаву річ. Вони круту річ роблять, надзвичайно, унікальну. Ну, тим паче круту річ, і дійсно, і лучани не всі знають, що воно там є. А як приходив, прийшовши туди на вихідні, десь якусь так само зробити таку прогулянку, то вони повинні знати, де. От, наприклад, мені скажи сьогодні, де. Я так думаю, так орієнтовно знаю, де, але мені там треба покружляти, мабуть, між будівлями, не щоб їх знайти. Так, щоб їх знайти. От. Ну, така от ситуація в нас є. А я вам скажу, навіть більше, і нашим телеглядачам розкажу, що дійсно це не те, що там якась реклама буде звучати, чи ні. Хлопці дійсно роблять професійно каву, смачну, солодощі, все. Да навіть більше того, діти можуть отримати в них дуже цікавий презент. Просто! За який платити не потрібно. Це буде таким, знаєте, а тут все вже звучить як реклама, щоб зайти туди подивитися і щось таке. Да, вони залучають людей. Вони молодці. Ну що ж, поняло, ви знаєте, ну сподіваюся, що якщо половина депутатського складу Луцької міської ради почне мислити, як ви, то я думаю, через рік ми будемо говорити про те, куди нам вкладати гроші і де б нам ще будувати, добудовувати, щоб нас в Луцьку в сезони пік заселяти туристів. Сподіваюсь на це. Я теж сподіваюся. Будемо надіятися, що ми знайдемо все-таки ту гармонію. Алла Наточі була гостею студії громадського інтерактивного телебачення. Сьогодні, шановні телеглядачі, можливо, у вас є свої якісь бачення туристичного розвитку, розвитку привабливості міста Луцька. Як вирішити цю проблему, як залучити в обласний центр туристів, що з ним робити, де їх поселити, чим зацікавити, щоб вони тут, саме у нас в Луцьку залишили свої гроші, щоб їх не обікрали, але щоб вони самі залишили. Тому телефонуйте на нас студію, діліться своїми думками. Номери телефонів, адреси, скайп постійно на ваших екранах. Ми постійно готові
прийняти вас, вислухати і вивести вас в прямий ефір. Що ж, робимо тоді невеличку паузу в нашому ефірі. Попереду ще в нас інформаційний випуск буде, тож побачимось.